У Львові і далі лє вода, немов з відра, вже з декількох вулиць у місті затопили через дощ. Зараз на одній з них перебуває і мокне під дощем Андрій Дідовидюк. Андрію, вітаю. Розкажи, наскільки сильна злива зараз у Львові? Вітаю, Назаре, вітаю глядачів телеканалу НТА. І справді, сьогодні Львів вже вкотре поплив. Власне, зараз ми на площі Івана Франка. Тут затопило такий добрячий відрізок дороги. Води тут було ще більше, проте поки ми приїхали, вода трошки впала. Власне, слід зазначити, що через грозу у Львові сьогодні перестали курсувати вулицею Франка трамваї. Проте наразі все добре, всі курсують за своїми маршрутами. Окрім цієї вулиці, у Львові також затопило Батуринську та вулиці Окуневського. Попри те, що зараз 16 градусів показують синоптики, вони прогнозують, що дощ у Львові ще протримається щонайменше до завтрашнього вечора. Тож не забувайте на роботу чи навчання свої парасольки, не ходіть промокші, а я передаю тобі слово, Назаре. Дякую, Андрій. Як бачимо, у Львові у зв'язку з дощем трішки є транспортний колапс.